У новий рік суми увійшли без ухваленого бюджету. Кошторис планують розглянути на найближчій сесії – 26 січня. Перед цим зібрали позачергове засідання виконкому, щоб вкотре обговорити всі пропозиції до проєкту бюджету. Обсяг бюджету Сумської міської тергромади на 22 рік за доходами складає 3 мільярди 563,4 мільйони гривень, що більше на 283 мільйони гривень, з них по загальному фонду збільшення складає 465 мільйонів гривень, приріст 15,6%. Без суперечок не обійшлося. Один із членів виконкому повторно вніс свої пропозиції. На думку Юрія Кучмаєва, їх було викреслено через позицію його політсили, яка не підтримала підвищення тарифів на тепло у робочому порядку на минулому виконкомі. Як вам всім відомо, я є представником членів виконкому по квоті «Сила і честь». І тепер дивіться, що ми бачимо в нинішніх пропозиціях. Всі повністю пропозиції, які були наших виборців, виборців «Сили і честь», повністю зняті. Повністю зняті на 6 мільйонів 800, майже на 7 мільйонів гривень. Очільник громади Олександр Лисенко запропонував відкласти це питання на розгляд сесії. Ми запланували ще сьогодні працювати, доопрацьовувати бюджет. І ми сьогодні будемо зустрічатися через 2 години, куди запросимо обов'язково всіх представників і обговоримо це питання. І, можливо, давайте ми підготуємо пропозицію на завтра на сесію. Також на позачерговому засіданні виконкому розглянули прогноз бюджету та програми економічного і соціального розвитку громади на 2022-2024 роки. Тепер слово за депутатами. Діана Писенка, Руслан Павлов, АТВ.